З вертепом, дарунками і Святим Миколаєм у Черкасах підбили підсумки марафону добра, який охопив усю область. Подарунки отримали діти, які потребують особливого соціального піклування. Непідробні дитячі емоції – далі в сюжеті. Мої бадяйки. Там куколки, ігрушки. Я Ліка! Трирічна Ліза Федорова охоче хвалиться подарунками. Її тато загинув, боронячи країну. Для таких дітей сьогодні влаштували справжню казку. На почин – український вертеп. Про Ісуса Христа, як Він народився, як святкували Різдво Христове. Мені все цікаво. Марафон доброти на Черкащині тривав увесь тиждень. Його ініціював очільник області Олександр Скічко. За цей час Святий Миколай із дарунками навідався до категорійних діток області. Якщо підбити підсумки всього тижня, то за тиждень ми привітали більше 500 дітей по всій області, з різних районів, з різних закладів. Мені здається, що ті посмішки, які ми отримали, як зворотній зв'язок – це найцінніше, що може бути. Через втрати в АТО на Черкащині 72 неповнолітні дитини сьогодні зростають без батька. Для них усіх на святі приготували подарунки. Такі заходи дуже важливі. Ми показуємо їм повагу, повагу до їхніх батьків. І ми збираємо цих дітей не для того, щоб просто їх привітати, щоб надати ще їм трошечки і свого тепла, родинного тепла. Таку акцію на Черкащині хочуть зробити традиційною. Олеся Безпалова, Максим Ткаченко, Віка Новини.